Привітулі, мої кітюнечки-кітюни. Сьогодні влог буде у мене такий, знаєте, мені кажеться, що тільки буде, не знаю, в общем, буде інтересно тільки кітюнькам. Тому що влог буде про нашу женську красоту неописуємую. В общем, я сьогодні собралась їхати в Іванков, в мій любимий салон Анастасії Примаченко, на масаж лица. Я вам по ходу буду там знімати, розкажу вам, покажу все. Ну і потім ви вже робите самі как би, вибір, дивиться вам це чи не дивиться. Такий буде, знаєте, б'юті-влог. Б'юті-гамнюті, кітюні. В общем, все. Я поїхала, бо зяма вже мене жде на вулиці. До включення. В общем, я после процедуры, у мене на лице ще осталась олійка,
якою Віка делала, з якою масаж делала, вона питає, вам змивати или можна как бы оставить? Я пожелала оставить на лице, потому что, во-первых, запах приятный, во-вторых, таке лице прям увлажненное осталось. Я дуже довольна, мені Віка дала возможность немножко полежать, так сказать, отойти от этого оргазма, кицюні. Всем рекомендую, очень классный мастер. Сейчас я вам ее сниму, так издалека я и попрошу маску снять, потому что у нас в маске, вы же понимаете, да, чтобы безопасно все было. Вот, покажу вам, насколько, во-первых, энергетически очень приятная девочка, и внешне вообще красавица. В общем, вы понимаете, да, что я вам погано не порекомендую. Всі, хто іванковці, у кого є можливість, я вам оставлю тут координати, її телефон, або просто телефон хазяйки салону, і можна буде записуватися. Там вони вам розкажуть все, що по чому, скільки і як. Зараз ми вам покажемо саму дівчинку без маски. Вам же ж теж цікаво на неї подивитися, я сподіваюся. В общем, я дуже довольна. Сейчас до включения. Вот сейчас мы Вику попросим, Викуська, снимай маску, покажемся. Вы подивите, яка прелестна девочка. Все, значит, я правильно сказала, что если что, все координаты до Насті звонить, її телефон оставить и все. А сами розценки уже можно будет узнать прямо непосредственно у Насті. Ну, вообще, каждый массаж, давай еще раз повторим, стоит 100 гривен. Да, 100 гривен, 20 хвилин. Якщо плюс вы хочете маску, то плюс 50 гривен. Так, маски є різні. Помимо лица ти робиш ще що? Воротникову зону, спину, повністю все тіло, руки, ніжки. І це все, і кожна процедура да, по-різному ціни. Ціна залежить від хвилин, скільки я роблю. Угу. Якщо ти робиш повністю все тіло, скільки це буде? 350. Це буде приблизно длиться? Годину. Може бути десь півтора, тому що ну, на м'яз більш увагу. Воротникова зона скільки буде длитися? 40 хвилин. 40 хвилин. Ну, то есть, ми вам все перечислять не будемо. Просто... Та, ще медовий масаж, можливо. Вот, медовий масаж. В общем, у них на все вкуси, так сказать, масажи є. Всі, кому охота це все іспитати на собі, я вам просто даю гарантію, що вам сподобається. Тому що дуже приятна атмосфера, дуже приятний мастер, масажист. І, ну і напоследок хочу сказати, ще раз вам повторити, що телефон буде написаний, на екрані ви його побачите, можна буде позвонити до хазяйки салону, до Насті. Вона вам все розповість, все подробненько об'яснить. І запише вам, кому, коли треба. Віка завжди буде рада вас тут зустріти і принести вам таке удовольствие, як мені сьогодні. Да, Вікуся? Да. От. Ну все, тоді до включення. А я в свою чергу все, уїду домой, приїду до Вікулі завтра. Все, Вікуська, до завтра. Все, до свидання.